Новий підручник для підготовки ЗНО. У рамках форуму видавців видавництво «Пірсон» презентували книгу «Фокус». Це один з найкращих підручників з англійської мови для старших класів. Автором є британський науковець Вон Джонс. Розробляв її більше 3 років. В ній особливу увагу приділяє словниковому запасу. Коли ти пишеш книгу для школи, що має наприкінці спеціалізовані екзамени, то ти трохи обмежений. Тож це є випробуванням для автора, аби викласти свої ідеї конструктивно у відповідності з вимогами міністерства. За цією книгою навчаються у цілому світі. Польща вже рік працює з учнями по цій програмі. Успіхами задоволена. Польські вчителі кажуть, що в них ще не було такого підручника, по якому так легко можна було навчати, у якій була би така різноманітність матеріалів, завдань, що мотивують студента. Окрім цього, учні, які навчаються по цій книзі, показують себе краще на екзаменах, ніж інші. Тепер за цим методом можуть працювати і українські викладачі англійської. Ця книга вже має гриф Міністерства освіти. Ці методи, які допоможуть вчителям проводити свої уроки більш якісно, правильно і цілеспрямовано для того, щоб добитись хороших результатів на фінальному цьому іспиті ЗНО. Вон Джонс на семінарі також поділився з українським викладачем активними методами навчання учнів. Для вчителів це хороша нагода прийняти британський досвід. Я особливо рада з приводу того, що зможу почути British English і зможу почути, як правильно викладати за цим навчально-методичним комплексом. Ця книжка «Фокус» надзвичайно важлива є для нас. Я думаю, що ми скористаємося з тими всіма можливостями, які досі були в автентичній літературі. Навчити мові легко та якісно – це основні завдання підручника «Фокус» та освітньої групи «Пірсон», яка має представництво у 85 країнах світу та працює вже майже 20 років на теренах України.